跟着行了，你这个。이기는시험못하니까엄마한테딱붙어있었지애기가걱정돼서시험못하는거지응오늘엄마도딱왔다일출안다어일출안다고딱붙어있는거지되게유명해요어이구다섯만원먹는거오늘잘했어뭐쟤봐봐쟤봐봐쟤봐봐봤어봤어이게우리상관이없는거그래서어떻게됐어우리지금울잖아그래서지금어저지금가야된대가야될때는집에가자야지금무슨주대박Далеко не відпливає такі. Да, я просто не розумію, що люди повинні приїхати на мене. Ну, бачу, не хочу якісь кричі, не прикликати. Ну, не такі злі. Ні, ну, не злі. Ну, побояться теж. Давай-ка пішки, бо вони зараз ось сходять. Прикольно. Ну, велика відео роздумалася. Що, Андрій? Карабі? Карабі. Що, кара? Кара, ти? Ано? Кара, кара. Кара, кара. Thank you.
The loot day. Je suis en train de pêcher, d'attraper le poisson à mes yeux.